Судовий процес над членами російської мафії розпочався у Мадриді. Серед 18 підсудних – депутат Російської Держдуми від «Єдиної Росії» Владислав Резнік, його дружина Діана Гіндін, а також п'ятеро іспанців. Усім їм закидають відмивання грошей для російського злочинного угруповання, яке має зв'язки з урядом РФ. Прокуратура вимагає для більшості підозрюваних ув'язнення на 5,5 років та накладення штрафів у понад 100 мільйонів євро. Нагадаю, колишній російський розвідник Олександр Литвиненко, якого 2006-го отруїли полонієм у Лондоні, допомагав іспанським чиновникам розслідувати діяльність російської мафії.